Майбутнє починається сьогодні. Представники міської ради Дніпра зустрілися із IT-спільнотою. За останні роки було зроблено досить вагомі кроки у модернізації міста, вважають чиновники. Оплатити проїзд смартфоном або записатися до лікаря онлайн уже стало звичкою для багатьох дніпрян. Але на досягнутому зупинятися не планують. Під час заходу представники міста пропонували нові ідеї фахівцям і водночас аналізували зворотні пропозиції. Окрему увагу приділили навчанню. Що потрібно для того, щоб підтримати IT-освіту у вишах і школах Дніпра? Все, що ми придумали, ми вже чи запустили, чи запускаємо, але дуже багато вже є ідей, які ми ще не знаємо, є проекти, є стартапи, і цікаво якраз почути, що ми ще могли би зробити і зробити разом. То є кілька складностей. Перше – це образування, яке затрагує потенціал. Є інфраструктурні моменти, які вирішуються. Сьогодні у нас вузи випускають перед 1000 спеціалістів в рік. А ринок требует 1500-2000, у нас только у нас в городе. Это первый дефицит. И второе, часть студентов, которые выпускаются, иногда они проходят до обучения в компаниях, и это требует тоже какое-то время, ресурсы на обучение.